Ніяк не можу розлюбити досі я світанки й ніжні хвилі Феодосії. У них пірнав я ніби тільки вчора. Гортаю фотознімки, в них історія, в якій були і Ялта, і Євпаторія. Та певен я, повернемося скоро. Ми не шукали Турції на глобусі, місця зайняти прагнули в автобусі, аби дістатись в рідні кримські ночі. Як дітлахи, хоч вже були дорослими, ледь стримували подив перед соснами, стрівала узбережжя нас охоче. Гаряча галька і живіт обпечений, у липні всі дерева в пишнім клечанні, їх добре видно крізь вікно готелю. Причин немає для сумного настрою, застрягли десь між Судаком і Гаспрою, дегустували вина Коктебелю. А час тече, як амфори із винами, гортаю я альбоми зі світлинами. На них те літо, а тепер ми двоє сховались за кордонами триклятими. Та вірю, скоро Крим на нас чекатиме в Гурзуфі, у Алушті, у Джанкої.